Мамо, не плач. Я повернусь весною. У шибку пташинкою вдалі стою. Прийду на світанку в садок із росою. А може, дощем на поріг впаду. Холубко, не плач. Так судилося ненько. Вже слово мету сель не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі нові. Мені колискову ангел співає. І рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, ще мить. Мамочка, вибач за чорну хустинку. За те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Прийшла зима, що нас змінила. Небесна сотня вже давно на небесах. Ми зараз тіло віддаємо за Україну, за волю, честь та гідність навіки. Ми знову листи складаємо солдатам, що схід від ворогів бронять. Та чи не час, брати та сестри, нам об'єднатися разом? Не в очі, в серце каже правду. Прийди та доведи, що нас багато. Прийди та просто свічку запали свою. Шануй ту душу, що час життя тобі віддала. Що ми не схід, не захід, розділений братами.